Москаль. Адже рівно 50 років тому, 13 листопада, пані Анна і пан Дмитро ступили на рушничок щастя, поєднавши свої долі у шлюбі. І з того часу пліч-опліч, рука в руку, ідуть спільною життєвою стежиною. За цей час народилися і виросли діти, які в свою чергу подарували своїм батькам онуків. Багато прожито, багато пережито. Але сьогодні ви можете побачити, що маєте велику, дружну, міцну і гарну родину. Сьогодні відсвяткуємо річчям шлюбу із золотим ювілеєм подружнього життя. В першу чергу вас, шановна пані Анно, шановна пане Дмитро Москаль, вітають ваші дорогі діти. Ось які теплі, щемливі і надзвичайні слова промовляють вони сьогодні. Дорогі наші батьки, поздравляємо вас із 50-річчям супружнього життя. Бажаємо вам добра, міцного здоров'я, щастя і довгих років життя. Сьогодні ми дякуємо вам, що виростили нас здоровими, сильними, вивели нас в люди. Ми щасливі, що ви привезли нас малими дітьми до Канади вже майже 33 роки тому. Ми виросли, одружилися, створили свої сім'ї. І дякуємо вам, дорогі наші родичі, що допомогли нам виховати наших дітей, а ваших онуків. Що ж ви з вас зробили? За що ми щиро сьогодні дякуємо і цілуємо ваші натруджені руки. Ось з такими словами подяки і любові звертаються до вас, шановні пані Анно і пане Дмитре Москаль, ваші улюблені діти. Син Степан з дружиною Катею, а також із їхніми дітьми Оксаною, Оленою, Софійкою і Ксенею. Син Ігор з дружиною Мартою і їхніми дітьми Андрійком та Олексою. І син Василь зі своєю дружиною Ларисою. І з їхніми дітьми Матейком та Михасиком, улюбленим вашим онучком. До цих теплих привітань від дітей приєднується сестра Тетя з України Володимирівна, а також багато племінників в Україні. Приєднуються також друзі в Канаді і в Україні. І вся ваша велика родина, шановні пані Анна і пане Дмитре Москаль, вже ключам відлетіли в край далекі журавлі. Клени гарні пожовтіли, шлюбні сточки на землі. Осінь щедра і барвиста завітала в вашу хату, щоб калиновим намистом привітати маму і тата. Ми бажаємо вам у парі ще багато літ прожити і своєю нас любов'ю і добротою обігріти. Нехай світять ясні зорі, ясне сонце в небі сяє, і восени для вас на дворі пишні квіти розцвітають, щоб частіше зустрічались із приємної нагоди, і щоб міцно всі тримались дівочки одного роду. Where are you going?
Тепер прошу вам наляли шампанське, а якщо шампанське, то запоки, горілка, цвіт. І прошу за наших батьків, мами та тато, щоб ви довго жили. На кінець ми маємо наші найдорожчі, наших батьків, внуки мають слово. Так. Дорогі діда і баба, шановні гості і вся родина. Мені найстарші внучки, сьогодні припадає велика честь поздоровити вас з вашим святом. Ювілей 50 років вашого подружжя. Від всіх ваших внуків хочу вам сердечно подякувати за вашу любов, турботи і піклування. Коли наші батьки були на роботі, ви нас годували, одягали, на прогулянки на парку водили, міняли кулепки, заколисували нас до сну, читали і співали нам, вчили нас ходити, вчили української мови та доброї поведінки. Ми ніколи не забудемо, що у нас є найкращі брати і діти, яких ми дуже любимо. Бажаємо вам міцного здоров'я, завжди любові і поваги від ваших внуків і прожиття довгих років. Оксана, Олена, Ксенія, Віко, Лекса, Матвій, Богатий. Мам, Андрійко жив, дивіться. Ні, Оксану. Оксана не жила, дивіться. Все, що заважаєш, заграй старі.